Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 25 650 осіб ліквідовано. Танків – 1145 одиниць, бойових броньованих машин – 2764, артилерійських систем – 513, РСЗВ – 185, засобів ППО – 87, Літаків 199, гелікоптерів 158, автомобільної техніки та автоцистерн 1970, кораблів катерів 12, БПЛА оперативно-тактичного рівня 377, спеціальної техніки 41, крилаті ракети 94. підрахунок триває.